На Миколаївщині не зареєстровано жодного випадку коронавірусної інфекції. Миколаївським пенсіонерам виплатять одноразову грошову допомогу. Ви дивитесь новини на «Я Миколаїв». В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Станом на 7 квітня на Миколаївщині не зареєстрованого жодного випадку коронавірусної інфекції. За минулу добу на Миколаївщині до лікарів звернулося 6 людей із підозрою на COVID-19, яких госпіталізовано до Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб. Наразі в інфекційному стаціонарі знаходиться 9 пацієнтів. В Україні зафіксовано 1462 випадки коронавірусної хвороби, з них 45 летальних, 28 пацієнтів одужало. За добу було зафіксовано 143 нові випадки. Поки що найбільше недужих у Києві – 253, 247 інфікованих у Чернівецькій області, 168 – в Тернопільській і жодного на Миколаївщині. Це єдина область в Україні, де пацієнтів з коронавірусом офіційно поки що немає. Чи дійсно це так? Дивіться у наступному випуску новин о 19-й годині. тисяч пенсіонерів Миколаївщині в другій половині квітня отримають одноразову грошову допомогу в розмірі 1000 гривень. Це стосується тих пенсіонерів, які отримують пенсії менше 5000 гривень. Очікує на таку допомогу пенсіонерка Ольга Кінаш. В такий час, коли коронавірус і всі потребують допомоги, і пенсіонери, і діти, буквально всі. Звичайно, ми будемо дуже вдячні, що нам видадуть цю 1000 гривень. Це дуже добре. Зараз все подорожчало. Дуже важко, звичайно, зараз. Ця допомога потрібна нам. Потрібно все купувати від коронавірусу. Хоча ми купуємо, але ми не знаємо, що воно там підійде, не підійде. Ми будемо доплачувати цю одноразову грошову допомогу. Знову ж таки, говорю, після прийняття відповідних змін до бюджету. Очікуємо, що вони будуть на цьому тижні. Тоді ми сформуємо відомості і піде вже доставку виплати. Начальниця головного управління пенсійного фонду в Миколаївській області Олена Сичугова говорить, з квітня встановлено щомісячну виплату до 500 гривень пенсіонерам старше 80-річного віку, у яких розмір пенсійної виплати не перевищує 9205 гривень. Таких пенсіонерів у Миколаївській області 39890. Якщо після зазначеного перерахунку, тобто після встановлення цієї щомісячної компенсаційної виплати, розмір пенсії за наявності стажу 20 років у жінок і 25 у чоловік, і тих, які отримують за загальним законом, тобто за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, не досягає 2600 гривень, у них встановлена ще доплата до цієї величини. Тобто, якщо по першій частині 500 гривень ми встановили всім одержувачам пенсії, яких розмір пенсії не досягав 9205, які досягли 80-річного віку, то доплата до 2600 тільки для тих, хто отримує пенсію за загальним законом. Крім того, «Укрпошта» забезпечить доставку грошей пенсіонерам додому протягом 5 днів. Тим, кому з різних причин не виплатять гроші впродовж 5 днів, 1000 гривень виплатять разом із пенсією. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Два порушення правил рибальства викрали співробітники Миколаївського рибоохоронного патрулю під час рейду на Південному Бузі. Рибалок оштрафували майже на 60000 гривень. Близько 5-ї години ранку інспектори виявили двох чоловіків, які ловили рибу чотирма сітками на Південному Бузі поблизу села Ковалівка Миколаївського району. Вловили 114 кілограмів риби. 561 штуку тарані, 108 штук пласкирки, молоді ляща 5 штук, карася срібля 108 штук. На чоловіків склали адмінпротокол в присутності представників поліції. Матеріали справ готуються для передачі до суду. Збитки, завдані рибним запасам, становлять 59840 гривень. Нагадаємо, з 1 квітня 2020 року на Миколаївщині розпочалась нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. Окремо, згідно з карантинними обмеженнями, людям заборонено відвідувати прибережні зони. Катерина Максименко, новини на Суспільному, Миколаївщина. 21 гектар лісу та комишу згоріли протягом доби на Миколаївщині. Повідомлення на спецномер 101 надходили 11 разів.
Хвоя горіла у Вознесенському районі та Балабанівському урочищі. Площа 420 метрів квадратних. Ліквідували загоряння рятувальники 12-ї та 5-ї державно-пожежної рятувальної частини разом із співробітниками лісгоспів. Випалювання сухої трави, сміття та очерету ліквідували у Новоодеському, Вітовському, Казанківському, Очаківському, Доманівському районах і Миколаєві. Площа пожеж – понад 21 гектар. До гасіння пожеж у екосистемах протягом доби залучали 45 рятувальників та 13 машин. На цьому у мене все. Наступний випуск о 19:00. Слідкуйте за нашими новинами у соцмережах. Бажаю вам здорового вечора. Побачимось!